В той час, коли на дворі сніг та морози, у зарічанських теплицях вже зеленіє розсада. Першою, як правило, місцеві сіють капусту, адже цей овоч навесні користується найбільшим попитом. Зараз цим саджанцям лише 3 тижні, ну а вже за кілька місяців, приблизно в середині квітня, капуста буде виглядати так, як ми її звикли бачити на прилавках супермаркетів та ринків. Робота в теплицях починається вже восени. Спочатку капусту засівають, потім розсаду, що підросла, пікирують і нарешті висаджують у відкритий ґрунт. У народі ми кажемо, це касета. Значить, бачите, цю кожну рослину у виді будущої готової продукції треба у народі кажуть запікерувати в цю касету. А потім представте собі, цю рослину кожну треба у народі кажуть пощупати, зворушити її з місця, і щоб вона не мала ніякого вреда, виняти і вже висадити в ґрунт. Щоб розсада не замерзла, у теплицях потрібно постійно підтримувати відповідну температуру, тож фермери встановлюють тут твердопаливні котли. Загалом вирощування ранньої городини – справа доволі затратна, розповідають місцеві. Ми зібрали перець у жовтні, і після жовтня до квітня в нас прибутку взагалі ніякого немає. Якщо колись овочевий бізнес приносив непогані гроші, то вже останні кілька років прибутки впали в рази. Так як зараз капуста на базарі – ціна зимова 4 гривні, 4,50, а саме зерня в пакеті, коли ми його купуємо, коштує приблизно 70 копійок зернина одна. Пікінку рахувала, собістоїмость пікінки до висадки у поле коштує 2 гривні, а на базарі вона зараз продається по 7 гривень у товарному вигляді, так як вона має продаватися. І ще після висадки дуже багато з нею робот. Дуже багато. Пікінка на даний момент продається тільки в собівартість. Людям тільки ті гроші забирають, що вони її вложили на даний момент. Найскладніше питання для фермерів – знайти ринки збуту. Колись місцеві їхали продавати свою продукцію в інші області та навіть Білорусь чи Прибалтику. Однак минулого сезону їх врятувало те, що оптовики самі почали переїжджати за товаром. Велика допомога для населення, всіх жителів села Заріччя, що ми могли продукцію давати на місці. І дуже було добре, що робили ринок, як би важко не було. Бо представте собі труд закласти у основу фінансування, і в кінці людина може розчаруватися, нема збуту. Є ранні овочі, їх нема де збути. Хоч і капусту тут вважають головною годувальницею, згодом земля теж не пустує. Якщо Бог дасть можливість, буде тепло, буде хороша весна, буде літо, на зміну урожаю ранньої капусті піде перець, солодкий, гіркий, баклажан, помідори, огірки. Все, що відноситься до овочів, майже в основному все жителі села Заріччя вирощують. Наразі овочівництво допомагає селянам триматися на плаву. Зараз люди розраховують лише на прихильність погоди, щоб зібрати гарний врожай, та сподіваються, що буде можливість його продати.